8 березня – це жіночий день, свято весни і краси чи день боротьби за права жінок. У будь-якому разі це чудовий привід для дискусії про гендерні стереотипи. Чому фемінітиви – це не смішно, жарти про білявок за кермом недоречні, а побажання жіночого щастя – некоректні? І чи не занадто багато уваги приділяється цій темі? Фемінізм – це тренд чи необхідність? Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, сьогодні говоримо про кращу половину людства, ніжних створінь, представниць слабкої статі та інші стереотипи, що наразі вважаються сексизмом. Про фемінізм, власне, говоримо, і з цього і почну. Перше питання, воно у форматі бліц, і все ж. Ви розумієте, чому, в чому полягає дискримінація таких висловлювань? Адже ще кілька років тому вони сприймалися просто як звичайне привітання до 8 березня. Суспільство змінилося, чи роль жінки? Катя, почну з тебе. Я думаю, що змінилася роль жінки. Тому що, якщо раніше, давайте згадаємо, наприклад, той термін фемінізм, коли він був уперше, там, у 20-му столітті, здається, чи у 19-му столітті, не пам'ятаю точно. І тоді що було? Жінка не мала права вибору, не могла нічого сказати. Зараз роль жінки у нашому суспільстві яка? Жінка постає у нас іноді навіть головою родини. Ну, як завжди говорять, типу, що... Я нагадаю, що це бліц, перепрошую. А, да, давай все, так, ти, я буду скорочувати. Ти ніжне створіння? Я ні. Я не ніжне створіння. А представниця кращої половини людства? Да. Така неоднозначна ти позиція, але, да, але я почула. Добре, Владика Марк, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до таких от стереотипів? Чи взагалі бачите, чи вбачаєте ви в цьому якийсь негатив? Дивіться, покликання жінки не змінилося, і на нього церква покладає великі сподівання. Жінка – це насамперед мати, це вірна дружина, і вона виховує це суспільство і передає йому зразки любові на майбутнє. І тому покликання жінки є високе, цінне і навіть дещо сакралізоване. І я вважаю, що наразі от те, що хочуть прищепити жінці, щоб вона соромилася тих епітетів, до якої, яких її наділяють з любов'ю, ну, це певні маніпуляції. Угу, пасиві. Віка, що ти думаєш стосовно? Тобто це є маніпуляція, чи соромишся ти подібних епітетів, як представниця феміністичного руху? Мало чого соромлюся, якщо не роблю якихось глупостей або щось погане, того я соромлюся. Да? Що стосується речей, все залежить, звичайно, від контексту. Да? Тобто я абсолютно проти того, щоб день 8 березня називали днем весни, краси і ніжності. Бо не всі жінки ніжні, не всі жінки красиві. І 8 березня – це не про день весни. День весни – 1 березня, якщо вже хтось хоче святкувати. Да? От, якщо так бліц, то так коротко. Угу. Але я почула, що краще не називати представницею слабкої статі і так далі. Ну, все ж відносно. У мене є багато коліжанок в патрульній поліції, які фізично сильніші за мене, або є багато чоловіків, які фізично слабші. Тобто, я думаю, що поки ми там, не знаю, на руках не помірялись, то називати когось слабкою або сильною статтю взагалі, ну, як недоречно. Спасибі. Вадим Жоржович. Ну, я себе вважаю теж в будь-якому там, в якомусь сенсі феміністом, тому що я за жінок, і я їх вважаю в кращу половину людства. Ну, не те, щоб в кращу, гарнішою. Я розумію, я спеціально готувався до програми, я розумію, що це вже прояви неосексизму. Я знаю, навіть де, трошки так, є. Да, почитав трошки, да. Тому, ну, у нас ще буде час з цим розібратися. Звичайно, стереотипи є, на когось вони діють, на когось не діють. Просто не тільки наше ставлення, а й самі жінки діляться на ті категорії, яким це подобається, не подобається або байдуже. Тому не все так просто і все не для всіх. Дякую. Ось ця теза ваша, Владика Маркс, стосовно того, що покликання жінки бути мамою, зокрема, і так далі. Я хотіла продовжити про сім'ю і про ось ці такі, ну, як на мене, вже дещо стереотипні сприйняття стосовно того, що завдання жінки – це материнство, створити сім'ю, берегти сімейне вогнище, бути підтримкою чоловікові і так далі. Віко, звернуся спочатку до тебе, але дуже хочу, щоб Владика Марк також долучився і прокоментував. Що не так із цими
ну, стереотипами, я буду називати так. Ну, я почну з того, що підтримую владику Марка. Все залежить виключно від жінки. Якщо жінка хоче бути матір'ю, берегиною сімейного вогнища, там, вірною підтримкою чоловіку, це все прекрасно, і це означає, що людина вільним чином, волею вибирає це бути. Але дуже здорово, коли жінкам не розповідають, ким вони зобов'язані бути. Або повинні бути. Тому що є речі, навіть не знаючи про своїх друзів, знайомих, колежанок, ви можете не знати, що жінка не може бути матір'ю. І говорячи там її присутністю, да, там, а чого ти ще не народила? А що не так? І так далі. Ви можете зачіпати дуже больові речі, про які жінка не готова з вами говорити, наприклад. Да? От, тому я за те, щоб жінки робили те, що вони хочуть, були або мамами, або не мамами. Або виходили заміж, або не виходили заміж. Або створювали сім'ї так, як вони вважають за потрібне, і передавали абсолютно погоджуюсь, ті найкращі цінності любові, підтримки, мужності, жіночності, які їм самим вважаються за доречні. Владико Марк, якщо жінка не хоче виходити заміж, народжувати дітей і так далі, це проблема? Ні, це вибір жінки. Церква завжди лишає за людиною свободу вибору, а свобода завжди передбачає відповідальність. І, звичайно, що якщо людина вибирає материнство, то це накладає певну відповідальність на жінку, як на матір. Якщо дружина, якщо вибирає одруження, то це накладає певну відповідальність, як на дружину. І ми не говоримо про стереотипи, тому що, ну, що означає стереотип мати чи стереотип батько? Ти чоловік, якщо ти народив, ти батько. Ти жінка, якщо ти народила, ти мати. Це не стереотипи, це звичні речі. Мені навіть дивно інколи здається. Я хочу доповнити тут. Стереотип у тому, що загалом від жінок часто вимагають, що ти маєш створити ячейку общества, народити дитину. А якщо ти типу цього не виконуєш, то діти вже якась не така жінка, ти вже десь проштрафилась. Це радше не вимагають, це радше очікування. Від жінки очікують. Ну, дивіться, ми від кожної людини очікуємо чогось. Це наше ставлення до тої чи іншої людини. Я не сказав би, що це якимось чином зневага чи приниження цієї людини. Це наші очікування. Вони можуть бути добрі, можуть бути безнадійні там, чи ще якісь так, але це наші очікування. От ми від жінки очікуємо, що не тільки чоловіки, але і діти від жінки, як від матері, очікують певної поведінки, певних зразків. Нас завжди... От материнська любов – це стереотип чи це реальність така, в якій ми живемо? Це, я б сказала, у нас є експертка з текстів і слів Наталя Фенько. Вона каже, що це шаблон. Якщо ви пишете там материнська любов, не пишіть материнська любов, напишіть якось по-іншому. Тобто це вже таке, знаєте, як так, але, втрачає той зміст, який воно закладає. Да. Наша мова складається з різних шаблонів. Що означає слово? Це певний вираз, який несе смислове навантаження. А зараз ми хочемо це все зруйнувати. От те саме, що накинулися на авторку відому, на відому письменницю, що вона хотіла, щоб її назвали жінка. Це про Джоан Роулінг. Так, а не, вибачте, менструюча особа чи ще якось там. Тобто, для чого зараз руйнувати ці слова, які несуть конкретні значення, і заміняти їх безглуздям якимось? Жінка, ми розуміємо, про що ми говоримо. Чоловік, ми теж розуміємо, про що ми говоримо. І якось мені так здається, що фемінізм із руху боротьби за права жінки перетворився на рух боротьби з жінкою і жіноцтвом, як таким. Угу. Тобто жінці починають нав'язувати якусь меншу вартість. Що ти, от якщо ти жінка, то ти маєш прагнути будь-яким чином позбутися всіх ознак жіноцтва і стати схожою до чоловіка. І таким чином ти ніби будеш рівною йому. Але от це намагання постійно протиставити жінку і чоловіка, я вважаю дуже шкідливим. Те, чим зараз займається сучасний рух фемінізму в світі. Бо мова йде не про те, що хто кращий чи гірший, чоловік чи жінка. Тут радше треба говорити про те, що вони різні. Чоловік і жінка різні, а не гірший чи кращий. І якраз з позиції церкви ми виходимо з цього, що коли Бог створив людину, це говориться в перших вже стихах Біблії, то пише, створив чоловіком і жінкою. Тобто повноцінна людина, я б так зіронізував, це чоловік і жінка разом, бо одне одного доповнюють і складають таку цілісність. Вадим Жоржич, хочу вас долучити до дискусії, тому що знаю, що незважаючи на ваші такі погляди і те, що ви фемініст, усе рівно ви вважаєте, що у цьому є, ну, велика частина трендовості.
Де ви вбачаєте, от де починається оце занадто, яке вже не здраво? Ну, я от згоден з Владикою, хоча все ж таки згадую свої враження від Біблії, від Ветхого Завета. Я все ж таки пам'ятаю, кого створили першим, кого там другим і з чого. Я пам'ятаю, якщо щось змінилося, то ви скажіть. Ми вже зараз, звичайно, і церква, бачачи, що відбувається в суспільстві, десь підлаштовується, десь там щось робиться. Але, якщо вже говорити про цю конкретну річ, то, знаєте, як там, де, чи в Штатах, чи в Великобританії вже дозволили і чи спокійно сприймають там священників-гомосексуалістів, то, значить, жінка стане рівноправною, коли вона зможе за алтар в церкві заходити. Так? Я ж так розумію. Да? Вже є в деяких десь церквах. Так. З приводу там трендів або моди на все це. Я прекрасно розумію, за які свої права боролися жінки наприкінці 19 століття, за які права вони боролися ще донедавна. Я зараз не бачу підґрунтя для великої шаленої боротьби. Да, є десь якісь там ще речі, яких треба добитися, але за фемінізм, за права жінок, мені здається, треба боротися там в Йорданії, там, наприклад, да? Або ще десь в Республіці Чад. Що у нас відбувається, я не розумію. Якщо там квота, політична квота жінок, якщо феміністки вважають, що це їх перемога, я вважаю, що абсолютно ні. По-перше, там потрапили туди іноді люди, яким це зовсім не потрібно, які за це не боролися, а потрапили за квотою. І мені здається, у будь-якому випадку, наприклад, квота на представництво в органах влади, це і є сексизм теж. Оце той самий, як це називається? Це трошки ж вирівнювання. Сексизм, ні, розумієш, яка ситуація. Якби в нашій країні там ця квота попрацювала вже хоча б там років 20, скільки у нас вибереш там раз на 5 років чи скільки, да? Тоді вже можна було б говорити про якісне, да, там представництво жінок. Хоча я зараз, дивлячись на міську раду, абсолютно я, наприклад, задоволена тим складом жіноцтва, яке там туди пройшло. Ні, зараз жінки політики подумають про те, що, значить, ми не можемо нічого. Ні, я розумію, що загалом, Я говорю загалом про, наприклад, ту корабельну сосну. Але це показовий момент, тому що це дуже яскравий вияв сексизму, такого побутового, який в Україні, в Україні звична річ. Тобто, я переконана, що значна частина глядачів, ось з перших моїх слів стосовно кращої половини людства і свята весни, думають, а що не так? Хотіли ж я краще. А можна я додам, будь ласка? От пані Вікторія на початку говорила, що зараз всі починають говорити, що, типу, ти жінка, ти повинна. Я, як представниця, мені тільки 24, і як представниця молодого покоління, і зараз з усіма там подругами, з ким я спілкуюсь, ніхто зараз тобі не закине того, що, типу, тобі 24-25, ти повинна, давай народжуй. Зараз навпаки, на першому місці. Да. Хоча на першому місці а мама зараз... і бабушка, що тобі бабушка. Катя говорять? Нічого не говорять. А механік, ти хочеш займатися кар'єрою? Вас, Катя, а чи чоловік не пригнав машину? Що ще раз механік на СТО не питає, а чи чоловік не пригнав машину? Не питає. Це ваш особистий персональний досвід. Я розумію, що в журналістиці там в тому числі можна узагальнювати якісь речі, але коли ми говоримо про те, що ніхто і всі, це, має бути підтверджено якимись цифрами і фактами. Дивіться, я вперше хотів би підтримати Вадима Жоржовича в квотності, так? Квотність – це справді не перемога, бо виходить, що жінка потрапляє у політику чи в будь-яку професію не по здібностях, а по квоті. Це принизливо. От жінка би мала це зрозуміти, що це принизливо. Знову ж таки, вибори. Будь-яке обрання у владу ні, беруть участь і жінки. І тому, чому жінки не підтримують жінок, це питання до жінок. Так якщо нема кандидатів жінок, а чому підтримувати? Вони не висуваються. А чому, хіба в нас є перешкода жінкам брати активну участь в політичному житті? Чи колись вона була? Були різні стереотипи. Давайте з власного досвіду. Ви займались політикою? Дивіться, я не займався політикою. А я займалася, я вам розкажу. Вікторія, ми знаємо. Але це знову ж, це ж не є загальне, це ваше таке особисте Конечно, пережиття. Це так само і про цього, це питання ваше, що слюсар питає, чому чоловік не пригнав.
Я б ніколи не сприйняв це як образу жінки чи принизливе ставлення. Навпаки, я би це сприйняв, що він питає, чому таку брудну якусь повсякденну роботу доручили жінці, а не взявся за неї чоловік. Я би це так сприйняв. Тобто тут питання, як ми сприймаємо. Якщо жінка будь-яку знаки уваги сприймає агресивно, і з негативом, так, тоді вона будь-яке слово «ти красива» навіть сприйме негативно і буде ображатися. Ну, да, тому що від незнайомої людини фразу «ти красива», «давай познайомимося», я сприймаю негативно. Так, чому? Це означає, що ви красиво. Катя, я закину кілька тобі контактів з Фейсбука. Подивіться, а де ж комплімент у фразі «чого, чого вашу машину не пригнав чоловік?» Я щось його не відчуваю. Ну, чекайте. Де твій чоловік, що він тим не займається? Чому чоловік не помив цього? Чому ти чоловік не прибрав? Ти погана жінка, що в тебе чоловік не бачите, пригнав машину? Це от яке налаштування є. Ну та ясно. Тобто ви, от ви дві жінки, ви так би сприйняли це негативно, якби вам сказали, а чому чоловік цього не зробив? Тут, розумієте, дуже індивідуальна штука, тому що стосовно машини мені важко коментувати, я не навожу, а от стосовно компліментів про красу, вони справді не завжди мають, ну, можуть бути доречними. Тому що таким чином мене сприймають, ну, тобто, начебто, це єдине, чим я, в чому я молодець. Хоча я, можливо, тут добре працюю, виконую свої обов'язки і ще розумно трошки. Але людина, яка вас зустріла вперше, вона да, не знає, вона ж не знає, наскільки ви розумні. Наскільки вона ви... бачить, що ви красива. Тут я погоджуюсь з вами. Вона реагує на те, що бачить. А пізніше, коли вона з вами знайомиться, вона підкреслює інші ваші риси. А може вона на цьому зупиниться, може вона далі не піде, бо ви більше не зустрінетесь. Глибоке пізнання людиною один одного є з часу, коли вони спілкуються. Звичайно, що залежить від того, який тон цієї розмови, з яким підтекстом це сказано, звичайно. Але якщо це звичайне, ви дуже красива, то я б ніколи це не сприймав негативно чи образливо. Ставлення до абортів і заборона абортів. Ми бачимо ситуацію, яка відбувається зараз у Польщі. І, як на мою суб'єктивну думку, це порушення прав жінок. Але я, власне, це б хотіла з вами обговорити. Вадим Жоржевич, це до питання, до речі, що Вадим Жоржевич. Спостерігаєте за ситуацією у Польщі, що про це думаєте? Звичайно, і ти ж коли задаєш це питання, ти прекрасно знаєш, яка буде відповідь у Владики, яка буде відповідь у Вікторії. Тільки ми щось там з Катєю можемо ще, да? Ну, то ми маємо полюси, да, якісь. Ні, я просто про те, що я, наприклад, завжди і ну, найвищою цінністю ставлю свободу. Свободу людини, свободу відносин, свободу чого завгодно. Все заради свободи. Тому, звичайно, жінка має право на все. Тут тільки треба визначитися, з яких пір все ж таки для нас цінність нового життя дитини є також важливою і цінною. Але є, звичайно, якийсь там термін, протягом якого жінка має це вирішувати. Тут ну, для мене це безсумнівно. Дивіться. Про свободу. Я скажу так, що звичайно, що кожна людина є свобідна, але наша свобода завершується там, де починається свобода іншого, іншої. Навіть зараз щодо тварин ми обмеження маємо щодо своєї свободи, бо нас картають чи карають за жорстоке поводження з тваринами. Тут мова йде про дитя. Звичайно, що жінка, котра хоче народити, вона буде з самих початків називати це своєю дитиною, спілкуватися з нею, прислухатися до кожного пороху там. А жінка, яка хоче вбити, вона зразу це назве ембріоном і назве це косметичною якоюсь операцією. Давайте відразу. А як щодо зґвалтування? Це особливості, які держави кожні розглядають по окремо. Польща так? Вирішила, що ні. Дивіться, сам аборт, щоб ми розуміли, він був легалізований як така медична процедура в більшовицькій Росії. Так. От дослідіть питання аборту. Це перша країна в світі, яка почала вбивати, чи дозволила вбивати тих дітей і дала на це добро. А чому вона це дозволила робити? Бо перед тим вона хотіла ліквідувати шлюб як такий. Тобто ми більшовики, ми за те, щоб всі жили комуною. Давайте повернемося до сьогодення, тому що ну, от, Вертаємося до сьогодення. Тобто в певний час це жахіття стало нормою. І зараз ми живемо в тому світі, де з одного боку ми боремося за тваринки, за рослинки, а з іншого боку йде ціла індустрія вбивства людини.
цей момент, коли є повно засобів контрацепції, де можна зупинити це питання на будь-якому етапі, не доводити до аборту. Тобто, якщо жінка не може собі дати раду з тим, щоб запобігти такому явищу, а захищає право вбивати своє, це дуже дивна позиція. Що зі зґвалтуванням? Як бути? Ну, тому що насправді це не рідкісна річ. Зґвалтування – це злочин. Чи можна, чи обов'язково кожне зґвалтування приводить до вагітності? Чи можна зупинити це явище до того моменту, доки це вже потреба є аборту? Можна, я думаю, так? Ну, я не знаю. Чекайте, ну, ми зараз не говоримо за зґвалтування. Ми зараз говоримо за свободу. За свободу. Ми говоримо про відповідальність. Про відповідальність. І тут же гірше питання до жінки. Дивіться, гірше і менше зло. Ми ж не говоримо про ситуацію, що сталося зґвалтування, жінка не знала про це, що з нею таке відбулося жахіття. І ось як сюрприз, вона вагітна. Ми ж про це не говоримо. Чисто фізіологічно жінка не відразу знає, що вона вагітна. Да? Але вона розуміє, що є певні моменти, загроза, що вона може стати вагітною. Так. Тобто, якщо людина веде статеве життя не в сімейному колі, таке неорганізоване. Вона ж якось застерігає себе і від хвороб, і від вагітності, так? Ну, то чому зараз в такий час, 21 століття, виходити на демонстрації, дозвольте нам вбивати? Чому не зробити все необхідне для того, щоб не довести до того моменту? Так, якщо ти вже не хочеш цього робити, не хочеш народу. Я зрозуміла вашу позицію. Я вже почала говорити про те, що так. Я тут погоджуюсь з Вадимом Жоржовичем, що повинна бути свобода слова, грубо кажучи, у жінці. Але питання до неї, як вона буде себе поводити, у нас от зараз може бути постати питання, чи всі жінки знають, як користуватися контрацептивами? Не всі. Не всі знають, чому у школах, чому про це не говорять, чому дуже багато хто боїться говорити слово «секс». Чому? Ти ведеш програму і всі думають, о Боже, не треба про це говорити. Чому? Про це потрібно говорити. І не зі сторони, як піти там погуляти, а з тієї сторони, як правильно себе уберегти. Якщо ти не хочеш, тому, будь ласка, йди до гінеколога і з цим щось роби. Дивіться, Катюш, є ще така ситуація, що проти того, щоб говорити про секс і про репродуктивне здоров'я в школах, в тому числі виступають, ну, я не знаю, яка позиція саме у церкві, яку представляє пан Владика стосовно цього, але проти репродуктивної освіти в школах якраз дуже потужно виступають церкви, тому що у церкви є позиція, в принципі, зрозуміла для церкви, що сексом можна займатися лише в родині. Да? От. Але при цьому програми репродуктивного здоров'я, вони гальмуються в школах, а програми, наприклад, моральної, духовної, релігійної освіти, вони просуваються. Якби є такі маніпуляції такий з двох сторін. У нас там десь в Кіровоградській області, здається, зараз викинули в Фейсбуці відео, де школярам розповідають, що головне – це слово Боже і так далі. Я просто не подивився. Є тренди з усіх сторін. Кілька разів просто в ленті. Питання ж в репродуктивній, в сексуальній освіті не тільки в тому, що там люди, чоловіки, жінки не знають. Дуже часто репродуктивні засоби контрацепції недоступні суто фінансово. Ну і ще є момент, якщо держава не забезпечила мені безпеку, аби я не потрапила в якусь халепу, мовно кажучи, якщо у нас досі не викорінене насильство, зокрема, то як держава може мені заборонити будь-що робити зі своїм тілом? Взагалі, гасло, там, типу, моє тіло, моє тіло, я розумію. Я взагалі думав, що у нас трошки легша програма буде, веселіша. Справа в тому, що важко говорити про фінансову сторону цього питання, бо виходить так, що в мене немає коштів, щоб застерегтися, немає розуму, щоб вести чеснотливе життя, стримане якесь, так? Але зато держава безкоштовно мені зробить аборт. Ну, от вирішення проблеми. Я маю трошки кращу оцінку і краще ставлення до жінки. Тобто я бачу в жінці якісь певні згусток ідеалів, так? Які мають в світі пропагуватися. Можливо, окремі жінки не хочуть цього тягару на собі нести, що вони мають бути зразком для чогось. Відповідати вашим очікуванням. Відповідати нашим очікуванням. Я не сприймаю жінку, яка палить. Не тому, що гендерний стереотип. Подождіть, а чоловіка, який палить? Це шкідлива звичка його, так?
Але у чоловіка це нормально, значить? Ні, теж не нормально. Це шкідлива звичка будь-яка, але виконання жінки це виглядає ще гірше. Тобто це ніби там, де ми очікуємо чистоту і святість, а йде якась таке демонстрація зовсім іншого зворотного. Мені сподобалось слово сполучення оце «згусток ідеалів». Дякую, Володійка. Я буду... Ні, ну серйозно, ну, дивіться, це дуже класна... Ми говоримо про те, все, що діється зараз в світі. І інколи ми думаємо собі, от жінка не бере активної участі в тому чи іншому процесі, і виступаємо, щоб жінка брала цю участь. А забуваємо те, що жінка постійно бере активну участь у всіх процесах життєдіяльності суспільства земного. Так? Жінка дає життя. Жінка є тою першою. І тому вона зобов'язана, як мінімум, не зобов'язана. Я хочу нагадати, я вибачаюсь. Жінка дає певні... І чоловік теж бере участь. Бере участь, але мати є так незбагненно ближче до дитини своєї, ніж чоловік. І чоловік не є настільки зв'язаний з своєю дитиною. Володика, те, що ви зараз робите, називається доброзичливий сексизм. Ні, справа так, не в тому. Я прочитав. Феміністки часто наголошують, що жінкам менше платять. Так, да. Є така статистика. Тобто менше платять за чоловіків, навіть якщо вони знаходяться на тотожних посадах. В Україні в середньому 20%. Як це відбувається? Ну, тобто, я скоріше хотіла почути від тебе, як від представниці цього руху, наскільки серйозна ця проблема, а потім у мене буде питання до Вадима Жоржевича. Ну, можна ж говорити скільки завгодно, просто є дані там, офіційної статистики, да? Що на однакових посадах в середньому, ми не говоримо зараз, знаєте, от, як кажуть, середня зарплата по Кіровоградщині там 8 тисяч. Хто отримує ці 8 тисяч? Я просто вперше таке чую, що жінки отримують менше. А ти погуглі. Просто, знаєш, коли ми не цікавимося якоюсь темою, то нам здається, що там все окей. Да? Наприклад, там дуже багато людей не звертає уваги на відсутність пандусів. Того, що ми ходимо, більшість із нас, двома ногами, ну там або певна частина. Так і тут, поки не починаєш вникати в якусь тему, здається, що там все окей, наприклад, там з трудовими правами або там з іншими правами. Є статистика, за якою в Україні жінки на однакових посадах в середньому заробляють на 20% менше від чоловіків на таких самих посадах. Тобто це не стереотип, не міф, це справді відбувається. Це Вадиме Жоржовичу, ви як керівник? Я теж не вірю. Я взагалі не вірю статистиці, особливо в нашій країні. Я не вірю. Статистики, в якій країні ти віриш? Ну, це є, дивіться, це є міф. Тому що візьміть депутатів Верховної Ради, невже в них різна зарплата? Візьміть медиків, невже в них різна зарплата? Візьміть вчителів. 48 мільйонів людей в Україні. Так, ну і хоч один приклад. Ви розумієте, от коли говорять, є переслідування по гендерній ознаці. Да. Назвіть приклади, не треба статистики, приклади. Зараз приклад, я би хотів почути один чи два, де на тій самій посаді жінці менше платили і відповідно, чим мотивували. Ситуація, знаєте, до цього повертаючись, нам здається, що в нашому там колі спілкування, коли все хорошо, у всіх 24-річних є всі можливості, ніхто нам нічого не скаже, от, а у нас в країні 48 мільйонів, ну, може, трошки менше. А я вам наведу приклад моєї знайомої, яка до нас прийшла на навчання, вона працювала тут в силовій структурі, чи в Беркуті, чи в Кубрі, кого там після Майдану розігнали. І вона каже, я ніколи не думала, що працюючи в правоохоронних органах, я там менше дискримінована або і так далі. Поки мене не викликав начальник і сказав, ну, нам треба в відділі людину звільнити, а от у тебе ж чоловік є, то про тебе є кому подбати, того ми звільняємо тебе. А решта чоловіків буде працювати, бо їм треба забезпечувати сім'ї. У мене чоловік працює. Віка, ну це приклад начальника-придурка. Ну. Подожди, ні, чекай, мене попросив Владика Марк приклад. От я тобі але з приводу зарплат. Ні, я попросив приклад зарплат. Ну, тут не, тут не... просто потрібно розбиратися. Приклад зарплат, де от... От ваша подруга, вона працювала у Беркуті чи там де. Вона ж таку ж зарплату, менше як платили, ніж чоловікам. Я це не питаю, не питала і не знаю. У нас взагалі якусь інформацію про те, скільки зарплати. Тому ну, типу, жінкам менше. Да. Тоді ми це відкидаємо, жінкам менше в Україні не платять. Смисно? Мені навіть... Я б так. Давайте подивляла. Ти ж роботодатель чи ні? Я ні. Я вже якраз тебе хочу запитати. Я буваю роботодателем іноді, так? У тебе ж немає чоловіків, жінок, у тебе є штатний розклад. Скажи мені, скільки заробляють журналісти на вітрі? Це не зовсім коректне бачиш, запитання. А ви мене просите сказати. Але однаково от я хотіла запитати. Однаково заробляють? Окей. Ну, чоловіки, жінки, звичайно. У тебе є штатний розклад. Скільки людей в колективі? 23. 48 мільйонів в Україні.
Ну, кругом, ну, так. Ну, це зовсім не аргумент. Ну, ну да, я ж кажу. Ні, я маю на увазі цифри. Так, я ж тобі кажу, ти приводиш приклад начальника-придурка нам всім. Хоча, ну як а я можу... А ти приводиш приклад приватної телевізійної компанії, де ти молодець і всім однаково платиш. Слухай, ну, я державною компанією керував, там було 195 штатних одиниць. Особисті якщо в штаті написано прибиральниця, да, то там буде отака заробітна плата. Якщо туди прийде чоловік, що буває рідко, ну, просто ми розуміємо, ага, да, що жінки частіше бувають прибиральницями, а, наприклад, там телеоператорами частіше чоловіки, хоча у нас усе Катя краще це за круто, дуже багатьох чоловіків оператор. Ну, розумієш? Тому є такі просто речі, які потім попадають, коли попадають в статистику, я думаю, що вони на це не зважають. Ні, ну так подожди, якби на це не зважали, то тоді б ця цифра була більшою. А так на це зважають. Тобто 80% однаково, але є 20% тих, які отримують менш. Я, знову ж таки, ну, тобто, хочу фіналізувати цей блок. Не 50, 20. Якщо статистика бере отак чоловіків, а отак жінок, окремо, якщо рахувати, я ж тобі про що кажу, то отут буде прибиральність 20%, а тут піввідсотка. Тому оця мінімальна заробітна плата тут буде більшою, а тут будуть інші показники. Так, тому що тут, напевно, будуть більше народних депутатів, директорі, більше суддів, більше чого, правильно? Хоча міліціонерів з великими жінок погонами. Отут армія наша з генералами і полковниками. Тому перекос може бути по цій статистиці. Він потрохи вирівнюється, але до сих пір прибиральниця – це нормально, а директорка – ой, не називайте мене, бо я не директорка, а директор. І тут прошу мені диви. Це ми в країні, де Юлія Володимирівна Тимошенко вже скільки там, 25 років в політичному топі. Але ж вона жінка-політик, а не політикиня. Да. Але мене це яка різниця, як це назвати, якщо так воно і є? А як назвати чоловіка суддю? Це середній рід. Голова, суддя, середній рід. Дивіться, я хотіла б трохи фіналізувати тему саме із цих досліджень стосовно того, що жінки менше отримують. І я справді з вами тут погоджуюсь, що, можливо, саме через те, які професії, більш частіше в яких професіях трапляються чоловіки, в яких професіях частіше трапляються жінки, то дійсно потрібно розбирати кожен конкретний випадок. І мені було важливо почути від вас, як від керівника, що... У вас всі однак отримують. Власне, я як це відбувається на конкретному прикладі. Так, а як може бути по-іншому? У мене в голові немає, що може бути по-іншому. Якщо мені потрібен журналіст, то байдуже, хто це, жінка чи чоловік. Хоча, ну, я не буду там скривати, не буду, що нам хотілося б, щоб було, наоборот, більше мужчин журналістів. Да? Нам хотілося б, тому що є такі іноді завдання, куди жінки не особо хочеться, розумієш, посилати. Ні, ну і в кадрі повинні бути і чоловіки, і жінки, ну, бо кадр вони, це така справа, а от журналісти, які залізуть десь в стрьомну ситуацію чи ще кудись. Чоловіка не жалко? Тут ще є людський фактор. У мене теж, да, гендерний стереотип такий, що чоловік, він може не жінку, ми все ж таки запускаємо першу до саблезубого тигра в вечеру, а чоловік має знати. Стосовно фемінітивів, так трошки ми зачепили цей нюанс, але я б хотіла його розвинути. От знову ж таки, дуже багато, я навмисно перед ефіром поцікавилася, хто як ставиться до фемінітивів, зрозуміла, що більша частина знімальної групи більше сприймається як комічність або даність такій трендовій темі. І все ж, геній, депутат, професор, науковець, більшість привілейованих професій, вони більш все-таки чоловічого роду. Угу. Разом з тим, санітарка, прибиральниця, посудомийка, звичні вуху значно більше, аніж коли там політикиня, депутатка і фахівчиня, професорка. Хіба це не формує, власне, ті ж самі гендерні стереотипи? Тобі, Катю, це запитання ставлю, тому що знаю, що ти фемінітиви недолюблюєш. Я проти їх особливо. Чому не поставити все, ну, в одному роді? Тому що у нас мова. Здебільшого виходить так. У нас в мові є чоловічий, жіночий, середній рід. Ну, я це розумію. Тоді ти була б ведуча. Не ведуча програма, а ведуча. В англійській мові можна. В німецькій, до речі, ні. В німецькій так само є фемінітиви. Там артиклі. Ну, там, да. Die, der і das.
молодець, я не довчилася, Ніна Рупанівна. Я до того, що насправді ситуація змінюється, і це тільки питання часу. Абсолютно, я вже веду гендерний моніторинг наших медіа 3 роки, і все як змінюється вони? На край. Все змінюється вже на край. Ну, бач, ми ж стараємося. Ви взагалі молодці. Ні, взагалі-то всі наші медіа використовують фемінітиви, не використовують іноді по лінії, того, що не хочеться переписувати прес-реліз, який прислали там звідкись, а в прес-релізі як написано, так і поставили. А іноді тому, що просто не знають, як сформулювати цей фемінітив. От і все. Українська мова має до 10 способів формулювання фемінітивів, формування там і префіксальні, і суфіксальні, і так далі. І це просто те, що Таша Даша сказала, звичне. Як тільки воно стане звичне, всі перестануть через це ламати. Ну, я теж так думаю, що Юмію, скільки 2-3 там, півтора-два роки, тільки як воно почалося. Ми до цього не звикли. Да, от сиджу і думаю, як в жіночому роді буде геній. Генійка. Генійка, ну... Да. Незвично. Просто так. Незвично, тут нічого страшного немає. Ні, якби ще тільки, знаєте, професорка майстри фемінітивів ну, не ображалися, коли ми щось не так говоримо. Бо тут завжди, оце ж в чому ж різниця з людьми, у яких поляризовані погляди, бо вони кидаються. Я зараз згадаю, до речі, кілька тижнів тому, пам'ятаєш, коли з'явилися бігборди, поліціянські бігборди, да. Про, і Вікторія побачила, що якісь два бігборди там, де до жінок... Один. До жінок звернення тільки. І одразу ж в Фейсбуці, а хтось бачив хоч один там, де до чоловіків є. І я розумію, що о, феміністка побачила червону тряпку, і зараз ми кинемося і порубаємо всіх. Тут справа в рейтингах у Фейсбуці. Хайп є таке слово, так? А, хайпанула. Добре. Ай, хорошо. Стосовно індустрії краси, але вже мало часу, тому лаконічно. Катю, до тебе як професійної дослідниці цієї теми, повертаюсь до попи, губи, груди, і ще я бачила в тебе чудову тему, як бути завжди бажаною для чоловіка. Як ти сприймаєш, жінка зобов'язана бути красивою, з великими губами і бажаною, що головне? Я так і знала, що це запитання буде до мене першою. Ну чому одразу скажу? Ну чому одразу, Вікторія, ви так посміхаєте? А чому ви одразу не відповідаєте? Я сказала, дослідниця, я думаю, ти... Ну я не дослідниця, по-перше. Я це на собі пробуєш. Так, я перевіряю, але я це роблю для того, щоб показати жінкам, що можна зробити губи, наприклад. Один раз і заплатити купу грошей, це буде погано, а можна зробити декілька разів і витратити менше, і це буде, ну, а можна краще. Не робити взагалі? Ну, можна не робити. Ну чому я сказала? Ну чому, коли жінка, дівчина робить там губи, там брови, там не знаю, волосся, нігті, попу, все. Вона одразу вже нестандартна, ненатуральна. Чому навпаки? Зараз це абсолютно навпаки. Ну, мені здається, що якщо не зробив, то щось головне, з тобою не те. Головне, як говорять російські, не перебарщувати. Чекай, Кать, от дивись, якщо говорити про найбільш популярні процедури жіночі для краси, там що там, прибрати зморшки, ліфтінг, епіляція, сіськи, наприклад, про сіськи. І так далі, груди, зокрема. Чекай, тобто тебе цьому не дратує, що чоловікам все це робити абсолютно не обов'язково, вони і так красиві. Я тобі скажу так, що чоловіки суспільство роблять. Від цього не вимагає. Не суспільство від них цього не вимагає. І ну, від тобі, жінок не вимагають. Вони... Хочеш – роби, не хочеш – не роби. Ти це впевнена? Твоє право. Ти суспільство не вимагає. Ну мені кажуть, ти зробила губи, чого ти зробила? Ні. Я так захотіла. Катю, я перепрошую, що ми так вдалися до такої дискусії, але ти дуже часто жартуєш про дієти. Навіщо тобі це? На яких я сиджу, а потім вночі наїдаюсь і все. Навіщо тобі дієти? То життя. Ну, якщо говорити осну, ти зараз запитуєш у всіх жінок, чи у мене особисто? Ну, оскільки ти абсолютно спокійно, ну, публічно про це говориш, то запитую в тебе особисто. Я працюю у кадрі, я дивлюсь на себе. Ну, я думаю, що будь-яка дівчина буде дивитися на себе і буде, там щось не дуже, там щось тобто не дуже сприймається. Тобто ти переймаєшся, що ти будеш менш затребуваною професійно, якщо дозволиш собі їсти ночами. І я не подобаюсь собі у кадрі. Ти не бачиш в цьому, що права жінки?
Ну, це ж стосується особисто мене, розумієш? Я не нав'язую комусь ці поняття і не говорю, та, ладно, не буду вам говорити. Там не треба, там ще щось. І мені Вікторія скаже, Кать, я захотіла, я так зробила, йди в баню. Тут дуже важливий момент. Дивіться, Владика Марк, потім я скажу. Така дивна в нас дискусія. З одного боку ми захищаємо, щоб жінка робила все, що хоче, а з іншого боку ми починаємо її критикувати за те, що вона робить. Так як тут зараз маємо приклад. З одного боку, християнство вчить, що ми маємо в кожній людині бачити красу. Тобто я не сприймаю, що є людина красива, некрасива. Це певні якісь наші стереотипи, де ми якісь певні зразки краси собі виставили як еталон і хочемо до них підтягувати інших людей. Так? І тому є різні крайності. З одного боку, крайність, де людина хоче постійно удосконалити себе різними способами і зловживає тим. А інша крайність – це коли людина от на боді-позитиві. Так? От я така, і от я маю надто велику вагу, але я нічого з цього не буду робити, бо я себе такою люблю. І оце погано. Так, любити себе погано? Це дискримінація. Ні, це дві крайності. Тому що в одному випадку людина може себе скалічити і довести, як ми бачимо, багато дівчат красивих себе через пластичні операції доводять до дуже страшного вигляду або до штучного. А з іншого боку, надмірна вага – це шкідливо. Про здоров'я це вже так, інше складає. Це про здоров'я. Добре. І тому боді-позитив – це така умовність. Так, я себе маю любити, яким я є, але я маю прагнути до кращого. А що для мене краще? Бути дуже товстим і не могти собі дати раду самому, чи попрацювати над собою і привести себе до якогось такого стану здоровішого. Тобто, Почула, вже майже не залишилося часу. Віка, тобі ще репліку Ні, я просто хотіла сказати, просто і ти про це згадала, і Катя, про гроші. Насправді, дуже багато речей, пов'язаних з очікуваннями, які виставляють до жінок, вони пов'язані з роботою, з професією, з тою оплатою, про яку ми почали говорити. Тому що велику частину грошей і жінка, та я думаю, що і чоловіки також в нашому суспільстві витрачають на те, щоб виглядати краще, для того, щоб отримати кращу професію, щоб гарно виглядати в кадрі, наприклад, по-різному. От. І тут якраз те питання, про яке сказав Владика Марк, питання в тому, якими ми себе любимо і чи можемо ми собі дозволити бути такими, якими є, не витрачаючи гроші на те, щоб відповідати чиїмось очікуванням. От, там, чи потрібно робити якісь операції тільки для того, щоб відповідати очікуванням бажаного чоловіка або бажаного якогось уявного чоловіка. Да? Коли ми кажемо, там, Катя, я не буду насміхатися над назвою програми, як бути бажаною для чоловіка, але мені завжди здавалося, що... Не для чоловіка, а просто бажаною. Просто бажаною, да? Що, да, да, ти права, да. Може і для жінки. Це і злиця. Да, питання в тому, да, у нас є різні сексуальні орієнтації, абсолютно, ти права. От. Але питання в тому, що я готова або готовий інвестувати в себе гроші, час чи зусилля для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням, чи для того, щоб дійсно почуватися краще, мати гарніше здоров'я, мати кращу роботу, незалежно від того, який вигляд я маю. Мені здається, що от Катя там сказала на початку свого спічу, є просто дуже багато речей, які жінки начебто кажуть, що роблять для чоловіків, насправді чоловікам ці речі абсолютно не потрібні. Я ми не будемо про груди, там щось ще говорити, про губи і так далі. Це можливо. Але я спеціально кілька років тому спілкувався з усіма своїми знайомими чоловіками, і я питав, хлопці, комусь подобаються оці кіхті страшні отакі, гострі отакі, зі стразами, з якоюсь там капець оце взагалі. Це якась травма, Вадим. Виявилося, що нікому чоловіків це не подобається, по-перше. Тому от є такі речі, якими жінки хизуються одна перед одною просто. І є от якась спільнота, в якій а що ж ти там не можеш собі оце зробити, не можеш собі це дозволити. І оцей сніжний ком потім наростає. Тут, а подивилися, а в тої те, ага, і я собі, а я собі краще. А я от, природні. Чоловіки дивляться отак і от. І думають, так, думаю, щось в мене телефон не такий, взагалі? У кума такий телефон, а в мене не такий, треба краще купити. Або машина, щось не така, у всіх уже вжити. У нас свої речі, але чоловіки, наприклад, не з собою це влаштовують. Розумієш? А жінки все ж таки кажуть, вони лукавлять, коли кажуть, що вони це роблять для чоловіків. Дякую вам, друзі, за чудову розмову. Ми сьогодні багато обговорюємо, що повинна
робити жінка, чи що не повинна. Тому хочеться підсумувати, що, в принципі, у сучасному світі людина, в принципі, нічого нікому не винна і може робити те, що їй хочеться. Поважайте права та гідність одне одного. Зустрінемося з вами рівно за тиждень. Це було так шоу «Просто, непросто». Я Дарина Романська.